Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. Волонтери збирають гроші та одяг для безхатченків, а також для бійців АТО. На Львівщині зареєстрована чимала кількість мільйонерів. Як подолати бідність і пропагування здорового способу життя? На всі ці досить багато тем сьогодні будемо обговорювати. Разом із, пропоную зліва направо, Уляна Хребтань, яка є волонтером. Вітаю вас. Вітаю тебе. І також з нами сьогодні Юрій Червінський, теж волонтер. Вітаю тебе. Розпочнемо по збору, напевно, коштів. Так, розповідаєте, яким чином збираєте кошти, коли збираєте кошти, для чого збираєте кошти? Будь ласка, Юрій. Ну, напевно, збираємо кошти тільки для того, щоб йшли на благі діла. Тобто ми збираємо на АТО, потрібні ті кошти нам для безхатченків, яким теж потрібно щось їсти, щось вдягнутися. На то, напевно, і збираємо кошти. Яким чином відбувається цей збір коштів, так, Улян? Коли збираєте ці кошти, в кого ці кошти? Тобто це, звичайно, от зі скриньками, так, в нас дуже багато зараз спостерігається таких речей, коли зі скриньками волонтери бігають і збирають ці кошти. Яким чином ви це робите? Ну, насправді ми зі скриньками не бігаємо і таким чином коштів не збираємо. І тут варто сказати, що ми з Юрієм є представниками громадської організації «Час справедливості», в якій, в принципі, і скоординовується весь збір коштів на потреби бійців АТО. Власне, шукаємо їх різними способами через наших представників, учасників, адже члени організації – це так само представники бізнес-сфери, активісти, які мають достатньо багато зв'язків, можливостей пошуку фінансування для АТО. За який період, скільки вдається зібрати, наприклад? Ой, ви знаєте, дуже по-різному буває, напевно. Буває, що за короткий період, буває, що потрібно трішки більше часу. Але такого, що кошти б не збиралися взагалі, такого немає. Завжди знаходяться бажаючі, охочі долучитися до цього. Давайте трошечки детальніше. От, наприклад, є бізнесмен, який там закинув на рахунок вам, чи як це відбувається кошти? Яким чином відбувається проплата, скажімо так, спочатку громадської організації, а далі громадська організація ці кошти розподіляє по потребуючим? Ну, дивіться, ми беремо, наприклад, продуктами. Якщо безхатченкам, то їм потрібні продукти, тому що ми відвозимо в нашу їдальню, там їх ту їжу готують і привозимо. На АТО ми так само стараємося хлопцям допомогти чим? Тушонка, якісь речі, які потребують вони, тобто берці, щось потепліше, каремати. То ми збираємо скажімо, такий інвентар, так? Для бійців. Ви сказали, за безпритульних. Готуєте їжу. Куди їм підходите, де вони можуть харчуватися? Один раз в тиждень, на першу годину, то вулиця Володимира Великого біля кінотеатру «Сокіл». Так. На першу годину, щосереди, ми запрошуємо всіх, хто потребує. Може приходити, завжди буде гаряча їжа, можна навіть взяти з собою. От так от. Стосовно одягу для бійців АТО, ви це робите за певні гроші ви купуєте інвентар, чи все-таки можуть приносити одяг бажаючі? Уляна? Ну, як правило, це одяг приноситься, наприклад. Ми говоримо, які потреби, які речі нам є необхідні, і люди зголошуються, наприклад, і ці речі, скажімо так, надають, приносять і так далі. Ну, наприклад, військовий інвентар, я дуже сумніваюся, що люди мають от на руках військовий інвентар, його приносять і ви його відправляєте, правильно? Мається на увазі і спеціальне взуття, і спецодяг. Ну, насправді, з взуттям не настільки є складно, спецодяг так само, наприклад. Люди мають можливості їх знайти, оскільки так само співпрацюються з іншими волонтерськими організаціями і так далі. Тобто, якщо є конкретна якась потреба із зони АТО, ми намагаємося її реалізувати і відправити туди, там, де цього потребують. Так само, наприклад, це стосується і їжі, як вже Юрій сказав, тобто це не є проблема купити ті ж самі макарони, наприклад, чи дуже часто бійці потребують цигарки, чи, наприклад, там консерви різні, тобто це будь-який супермаркет.
От, ви сказали супермаркет. Як ринки, супермаркети вам допомагають? Можливо, якісь, скажімо так, наїдки вам надають, ви потім відправляєте в АТО? Є якась така співпраця з супермаркетами, з ринками? Так, є співпраця, є з супермаркетами вам. Угу. От там є, стоять наші волонтери, вони так само при вході роздають рекламки, буклети, що потребують наші хлопці, і так само люди, чим можуть, допомагають. Стосовно коштів, скільки вдається збирати, за який період часу, чи, власне, коштами не так допомагають, як речами? Так, ми кошти стараємось не брати, тому що краще, коли людина приходить, питає, що потрібно, ми кажемо, потрібно то-то, то-то, людина йде, будь ласка, купить, і нам легше, і людина розуміє, що ті кошти не пішли кудись до чиїсь чужої кишені. Тому бажано, звісно, щоб люди приходили і розуміли, що вони купили то-то продукти харчування, так, або одяг, або якісь спецзасоби. Так. І тоді ми розуміємо, що і люди розуміють, що воно йде на благе діло, що воно ніхто не забирає собі, що ніхто не потім не піде продавати то. Добре, а як це можна проконтролювати? От людина приносить вам речі, так? Яким чином ви гарантуєте, що ці речі дійсно потрапляють в АТО? Ну, або безпритульним? По-перше, то все близькі друзі, з якими працюється і дружиться багато років. Ніхто нема такої людини, що там не повірить. То, що попросили, хлопці зібрали, відвезли. Так само через волонтерів, яких ми передаємо, ми просимо, щоб зі сходу хлопці передзвонили, дійшло, не дійшло. Тому контакт є зворотній. Чи хлопці зі сходу кажуть, що їм найбільше потрібно? Так, звичайно. Що їм найбільше потрібно? Ну, наприклад, ось Юрій нещодавно брав участь в зборі для чергових потреб на АТО. Останнє було це цигарки. Як я вже озвучувала, це були продукти харчування. Цигарки, угу. Так. Продукти харчування і берце, так, здається. Взяття. Тобто це їм найбільше потрібно? Ну, наразі. Наразі. Зрозуміло. З останніх. Куди приносити людям речі, якісь є точки збору, я не знаю, там центри, приміщення, розповідайте. Ну, наразі в нас в проєкті вже є, скажімо так, створення таких громадських приймалень, куди можуть звернутися не тільки з питань, скажімо так, певних, не знаю, як це, пожертв, напевно, на АТО, та, але й загалом звернутися про будь-яку допомогу. Це стосується як і харчування, наприклад, з приводу акції для безхатченків, так само і з юридичних питань, наприклад, будь-хто, в принципі, потребує якої-небудь допомоги, зможе звернутися в ці громадські приймальні. Крім того, в соцмережі Facebook діє наша сторіночка. Так само можна написати, наприклад, туди, і обов'язково, якби, отримається відповідь. Ще раз нагадайте, куди написати, можливо, якісь контакти зразу продиктуєте? Так, це є сторінка громадської організації «Час справедливості» в соцмережі Facebook і номер телефону, це Юрій. Мій телефон, з якого я в онлайні весь час, тобто мені можуть дзвонити в будь-який час, то 098-361-21-49. В кінці програми ми ще повторимо номер, що ви собі записали. Скажіть, будь ласка, хто найщедріший? Ну, не знаю, як когорта населення, можливо. Знаєте, як от стосовно пенсіонерів, та, які будуть до копійки фактично все віддавати на тебе, погасити заборгованість за комунальні послуги, вони там десь себе обмежать в харчуваннях, так, але натомість, що не скажеш про досить заможних людей, які можуть собі дозволити набагато більше, ніж вони це роблять. Ну, ви знаєте, хто допомагає? Чи все-таки вам підприємці допомагають? Ні, нам допомагають всі. Тобто, куди ми не звертаємось, нема такого, щоб нам сказали, ні, ви знаєте, у нас зараз немає коштів. Хоч чимось, але люди допомагають. Тобто, є і звичайні громадяни, і є і певні бізнесмени, які їм теж не байдуже, що коїться в нашій країні, що коїться на Сході. Вони так само збирають і свої продукти харчування, і нам привозять, і ті ж самі
берці і кросівки. От зараз попросили кросівки хлопцям, бо вже, напевно, в берцях трохи жарко. Угу. От. Тому не можна сказати, що хтось байдужий до того. Кожен хоче хоч чимось, але допомогти. От я чому це питаю? Бо на Львівщині зареєстровано 15 мільйонерів, це офіційна статистика, тобто загальний їхній дохід орієнтовно 70,5 мільйонів гривень. От, ну, звичайно, що найбільше мільйонерів у Львові. От я хотів би запитати, наскільки заможні люди так, йдуть на контакт, от ви маєте, напевно, десь зв'язок з підприємцями, з заможними людьми, так? Наскільки вони от, власне, допомагають, бажають допомогти? Чи дійсно в тій геометричній прогресії, чи в відсотковому співвідношенні до своїх доходів вони допомагають так само, як допомагають, наприклад, звичайна людина, яка йде, скажімо так, центром Львова, так, і кидає в скриньку там 5, 10 чи 50 гривень? Ну, я вам скажу ще раз, що байдужих нема. Угу. Ми не ведемо підрахунок, хто скільки дав. От мене, власне, це цікавить. От прийшов Гонорово, там, на тобі от стільки, там, тисяч, десять, там, сто, я не знаю. Не було такого? Ні, на жаль, такого не було, угу. Але ми маємо надію, що все ж таки люди не байдужі, вони все рівно хоч чимось, але допоможуть. Улян, наскільки, на твій погляд, так, десь заможні люди на сьогоднішній день, скажімо так, хочуть поділитися із незаможними? Ну, насправді хочуть. Як показує практика, дійсно хочуть. Ну, і також хотілося додати до того питання, яке ти ставив Юрію, що дуже важко визначити все-таки дохідність матеріальної людей, так, оскільки ми цим не займаємося. Але мені видається, що все-таки більша частина – це є особи такого середнього рівня, класу. Середнього класу, які найбільш такі активні, тому що, ну, це, як правило, люди з таким досить ширшим світоглядом, які розуміють ті проблеми, які ми маємо сьогодні, але при тому мають певну матеріальну спроможність і охочі якось її вирішувати. Тобто так. Просто я прочитав на Фейсбуці одну дуже цікаву річ, точніше з Фейсбуку, так, не на Фейсбуці, написав Ігор Присяжний. В 2014 році, якщо не помиляюсь, це серпень місяць був, у Львові, без хатки, купили для українських військових 5 бронежилетів і каски. Тобто можете собі уявити, та? З одного боку, нібито безхатьки, які не мають де жити, які шпортаються по смітниках і придбали для військових, ну, такий значний інвентар. Стосовно допомоги, яким чином от, відправляєте допомогу? Як цей зв'язок з військовими з АТО? Це знову ж таки якісь волонтери відправляють? Ви самі берете машину, відвозите вантаж? Яким чином це відбувається? Ну, напевно, воно кожен раз по-різному, тому що в нас є, наприклад, хлопці, які з Дрогобичу, з Рівного, зі Львова, і коли вони збираються їхати на схід, весь час передзвонюють, і ми домовляємось, що ми можемо їм дати, що коли ми зустрінемось. Буває таке, що вночі треба під'їхати, тому що вони проїздом їдуть. І так само зв'язок з хлопцями з АТО, які получають, тому що деякі родичі є такі, що передають, просять, щоб ми там в Лисичанськ передали, чи в Маріуполь передали. І тому є зв'язок з хлопцями, які отримали. До речі, от ви сказали Лисичанськ, так? Які саме точки, які саме населені пункти найбільше, можливо, відправляли? Ну, ви знаєте, вони під'їжджають тільки під блокпости, далі їх не пускають. Хлопці приїжджають на блокпост забрати. Угу. Тому що ви самі розумієте, що небезпечно, там просто на блокпості їх зупиняють. І вже чекають, поки хтось приїде, забере. Ага. Олян, чи є якась співпраця з іншими волонтерами? Можливо, якийсь досвід перебираєте, можливо, якийсь закордонний, не знаю. Як правильно працювати? Ну, з закордонним досвідом наразі ми так тільки ознайомчо співпрацюємо. Звичайно, що з іншими волонтерськими організаціями стараємося якось координуватися. Також цікавимося серед наших учасників, які беруть участь в інших громадських організаціях, наприклад, які там проекти відбуваються, можливо, для подальшої співпраці. Тобто, звичайно, таке є.
На твій погляд, наскільки в Україні добре розвинена філантропія? Філантропія – це бажання допомогти грошима, матеріально, нематеріально, навіть просто перевести бабусю через дорогу – це теж десь свого роду філантропія. Яким чином у нас зараз популярна? В Європі, в світі вона дуже популярна. Чи вона популярна в Україні? Ну, я, звичайно, зараз висловлю таку суто суб'єктивну думку по моїх спостереженнях, бо за всіх не потрібно розписуватись. Але, скажу так, це дуже визначається географічно. Насправді, як показує досвід у Львові, люди досить охочі до того, аби допомагати іншим людям. Наприклад, в інших місцях України, там, можливо, на півночі, не настільки це простежувалось. Недавно була в відрядженні в Сумах, то дуже цікаво реагували люди на те, коли в них навіть запитувалися, як пройти в те чи інше місце. Тобто, в нас, як правило, завжди раді допомогти, розкажуть, покажуть, чи вулиці назвуть. А я чув іншу думку, що навпаки, західняки такі затяті, вони не покажуть. А от росіяни чи люди, скажімо так, російськомовні, вони навіть заведуть людину туди, куди їй потрібно, тобто більш добріші. Ну, чи скільки думок, стільки людей, скільки от думок? От, власне, в кожної людини є свій досвід, напевно, якийсь. І в кожної національності є так. Десь плюси і мінуси. На ваш погляд, ще таке от цікаве, на мій погляд, запитання. Та? В Європі, якщо людина займається філантропією, там заможна, наприклад, людина, вона зазвичай хоче, аби не хоче себе, скажімо так, афішувати, наприклад, там, я не знаю, чи там в пресі, чи на телебаченні. Вона зазвичай все навпаки. Людина, яка хоче допомагати, так, особливо у нас популярно. Знаєте, перед виборами, та? Коли депутати балотуються, наприклад, там, точніше, кандидати в депутати, коли балотуються, от вони відвозять дітлахам іграшки, там, солодощі, привозять з собою цілу купу камер і демонструють це все, як вони цим всім займаються. На ваш погляд, як от повинно це бути, не повинно це бути, мається на увазі саме працювати на показуху? Знаєте, мені видається, що якщо це є систематично, людина от по натурі та філантроп, вона завжди робить якісь корисні речі, допомагає. І, можливо, от, власне, якраз це таке публічне представлення допомагає ще й в тому, щоб інші люди дізналися, то це є хороша річ. Якщо це, от, так як ви кажете, депутати, та там везуть камери, дитячі будинки знімають, це не є їхнім звичним способом життя, тобто це відбувається разом перед виборами, то однозначно, що ну, такі речі, очевидно, не варто схвалювати, бо зрозуміло, що, напевно, цілі переслідуються не настільки благочинні, як корисні. Юрій, на твій погляд? Мені так само здається, що якщо то одноразово і то тобі корисно, воно не потрібно афішувати. Якщо ти хочеш себе розпіарити, звичайно, можливо, воно комусь і дасть користь. Але насправді в душі ти лишишся тою самою людиною, яка тільки хоче розпіаритись. Декілька років тому у Львові стало дуже популярним, коли волонтери зі скриньками почали бігати по місту і збирати кошти на різні потреби, на допомогу, на лікування, для АТО. Певні люди, напевно, побачивши, що можна заробити легкі кошти, і собі почали, напевно, якісь скриньки, скажімо так, виготовляти і випрошувати туди гроші. Відповідно, з'явилося дуже багато шахраїв на цю тему, дуже багато колеги робили відеоматеріалів, і десь в газетах і в інтернеті дуже багато статей. Скажіть, будь ласка, як вам оця практика? Та ви ж теж кожного дня ходите по Львову і це зустрічаєте. Тобто, якщо раніше, я пам'ятаю, ці скриньки фактично були переповнені від коштів, так, то зараз люди вже трошечки застереженням таким дивляться на це. І, можливо, ті громадські організації, які дійсно займаються допомогою, вже менше мають прибутків, бо люди, які давали ці кошти, так, вони вже, знаєте, десь бояться, чи насправді ці кошти дійдуть до адресата, чи насправді вони дійдуть до хворої людини, чи, скажімо так, будуть використовуватися шахраями у власних цілях. Як отут бути, Уляна?
Ну, по-перше, як правило, на скриньках завжди є контакти. Скажімо так, повинні бути. Повинні бути. В будь-якому випадку, так, повинні бути контакти для того, щоб людина могла пересвідчитися, що дійсно вона телефонує, наприклад, в якусь громадську організацію, яка займається потребами АТО. Ще, наприклад, це є представник там особи, яка є тяжко хвора і потребує там коштів на лікування і так далі. Це повинно бути. Так само з власного досвіду можу сказати, що не, ну, моя ж така особиста думка, не дуже я схвалюю ходьби зі скриньками, хоча в своєму житті неодноразово кидали туди кошти, навіть декілька разів, попадаючи на тих самих після випадків шахрайських, згодом телефонувала за номерами телефонів, які вказані на скриньках, і дійсно пересвідчувалися, що це кошти потраплять туди, куди вони вказуються, ну як Ну, зараз це трошечки воно якось лояльніше. Раніше це було просто підбігали зі скринькою, там певні фрази і так, ледве не вимагаючи. Юрій, як тобі було пройти з точки А в точку Б, та, і при цьому зустрівши дуже багато таких людей? Ви знаєте, я багато їжджу на машині і... Машини теж зупиняють на світлофорах. Якраз на світлофорах. Точніше, не зупиняють, а так, вони підходять, поки червоне світло. Та, і щось впевнено хочуть доказати. Підходять, точніше. Так, та. Ви знаєте, один раз, я такий, що я весь час дам, але один раз після одної передачі я подивився, які то шахрайство, як вони потім ті гроші ділять між собою. Я зрозумів, що не бажано давати гроші. Но один момент в мене був, я так само одну хлопчину бачу дуже часто на одному перехресті. Так. Дощ. Погана погода. Він підійшов до мене, я йому показую головою, що ні. Він настільки обідався, що і розвернувся і пішов. Я догнав його, попросив його пояснити поведінку. Він пояснив, що я в дійсності зрозумів, що людина щира. Я чим зміг, допоміг, звичайно. Він просто пояснив мені двома словами. Я тут стою безкоштовно, а ви їздите, і кожен думає, що я собі беру в кишеню тут. Ну, щирі слова. Я відчув, що то щирі слова, і тому я захотів допомогти їм. Знову ж таки, багато шахрайства, багато ромів, багато інших людей, які просять гроші. Це з одного боку, а з другого боку, можливо, така психологія, що зробити добро, так? А те, як людина вже використає ці кошти, ну це вже її проблеми, правильно? Теж існує, може існувати така думка, ні? Ну, якщо ви знаєте, що гроші підуть до шахраїв, то навіщо їх спонсорувати? А як виявити цих шахраїв? От як? Важко сказати. Важко. То вже міліція, напевно. А вони що не роблять нічого, та? Точніше, можливо, не досить добре працюють в тому напрямку. Добре. До речі, стосовно безпритульних або людей, які просять кошти в підземках, просто на вулицях, є інформація, що можуть заробляти більше, скажімо так, багато сотень гривень, декілька сотень гривень. Тобто, наскільки тут варто давати милостиню? Насправді всі знають, що людина, яка просить гроші, вона просто так не буде стояти в переході. Хтось контролює її звичайно, місце? Звичайно, то серйозніший бізнес, які або кримінальні структури, або правоохоронні органи то контролюють, і тому ту людину не будуть ставити іменно там. Ну, Олян, але ж напевно є от бабця, так стоїть. Чи це місце теж контролюється? От яким чином розпізнати, можливо, психологічно, візуально, я не знаю там. Можливо, щось запитати потрібно для того, аби допомогти людині. Ну, це ж таки знову ж таки, це знаєте, доля випадку. Я особисто стала свідком якраз ситуації з бабцею одного разу. Біля парку Франка. На Словацького, здається. Там завжди стояла бабця. І я завжди їй, там ще давніше, йдучи в університет, їй давала якісь кошти. Одного ранку я побачила таку прикру картину, коли
мужчина з таким впевненим шкіряним кейсиком провів цю бабусю, поставив, і вона так успішно чекала, не знаю, невідомо до якого часу, але справа в тому, що бабуся дійсно немічна була, а, як виявляється, доросла, зріла людина, привела її просити милості. Добре. Він при цьому заробив нехай свій відсоток, але ж вона теж, їй теж, напевно, щось перепало, правда? І, напевно, їй допомога якась і до пенсії, і до... просто до того, аби вижити. Можливо. Я, ну, все може бути насправді. Можливо, люди, які взагалі в безвихідній ситуації, це їм допомагає виживати, бо, можливо, їх забезпечують і харчуванням якимось, і елементарним одягом. Тобто все може бути, звичайно. Але те, що, от так як Юрій казав, що це є дійсно бізнес, це є факт. Центром обліку та нічного перебування бездомних громадян у Львові зареєстровано орієнтовно 2000 безхатченків, якщо бути точнішим, 1913. На ваш погляд, це кількість збільшується, зменшується, можливо, у вас якась статистика є, не знаю. Розповідайте, Юрій. Ви знаєте, наприклад, коли ми годуємо безхатченків в середу, от, наприклад, сьогодні я був на місці, підвозили їжу і почали дивитися по людям, які приходять постійно. Їх чоловік 40. Але з них люди кажуть, от двоє вже не приходять. Чому не приходять? Один помер, два місяці назад його знайшли в підвалі. Другий на зупинці так само. Невідомо, чи то його машина збила, чи то він сам помер, чи хтось вдарив. Точно сказати, скільки у нас безхатченків, неможливо, тому що кожної зими, наприклад, дуже багато людей вже не приходять. То морози, проблема з тим, що нема де переночувати людині, вона замерзає. І тому сказати, що у нас збільшується безхатченків, неможливо. Тому чіткої статистики в нас нема. А чим харчуєте людей? Ну, то кожен раз щось по-різному. Тобто гречка, гаряча зупа, з собою даємо. Зрозуміло. От, можливо, вели якусь статистику, чи читали багато про це, яким чином стають безхатченками, так? От у нас така досить специфічна країна, де, скажімо так, підприємливі громадяни, підстежуючи, скажімо так, старших людей, та, виманюють у них квартири, добро, і потім ті люди стають безхатченками. Відповідно, людина, яка це зробила, отримує, скажімо так, певні приміщення і так далі. От. Ну, по-перше, напевно, вся біда в тому, що алкоголь. Люди просто починають пити, вони не контролюють вже себе. То вже входить як в звичку. І готові потім продати хату за 2-3 тисячі гривень. Він не контролює, він підписує документи, на які він навіть не дивиться, можливо, в такому стані, що він не проконтролює те питання. Ігровий бізнес, напевно, теж небезпечний. От, скажімо так, перед університетом навчався в коледжі і пам'ятаю одного хлопця, який досить був престижно там вдягнутий, так, я не знаю його особисто, просто декілька років тому я його бачив, ну, він виглядав безпритульним. Наскільки оце, так, наскільки це важка оця грань, так, що можна десь, можливо, програти. Тобто невідомо, що там насправді відбулося, але я думаю, що програші великих сум, я думаю, що таке в країні присутнє, так? Тут дуже серйозний бізнес і дуже серйозно тягнуть за собою проблеми, коли людина останнє виносить з хати, продає, закладає і хату, машини, і він губиться просто. Я так само був свідком, у мене товариш, ми багато років товаришували, дружили, разом працювали, але одного разу він почав потрошки-потрошки грати на тих автоматах ігрових, потім вже, коли закрили, все рівно він знаходив, де ті апарати стоять, де той ігровий можна пограти. І чомусь все, що ми не говорили йому, як б ми його не стримували, все, що він заробляв, все йшло туди. Він
зробив велику помилку. Напевно, і ми зробили помилку, що ми не зробили достатньо, щоб його зупинити. В нього розпалася і сім'я, від нього пішла і дівчина його, і в нього банк забрав квартиру. Ну, то біда була. Напевно, має бути якийсь психологічний перелом в такій ситуації. От відомий шоумен Притула нещодавно в інтерв'ю зізнався, що теж був ігроманом великим. І просто в один прекрасний момент він зрозумів, що цю суму, яку велику він програє там в середньому за одну добу, за ці кошти може там жити, я не знаю, там місяць у школі, там харчуватися, одягатися і так далі. Улян. Ну, це має бути величезне переосмислення. Тобто це дійсно, ну, я звичайно не знаю, що таке ігровий азарт, але я думаю, що з цим тяжко людині справитися. Це таке як фізична потреба, можливо. І це дійсно має бути в першу чергу дуже велике духовне і моральне переосмислення. Ну і, до речі, після цих речей Притула, скажімо так, він сказав, що він припинив це робити. Оскільки був якийсь такий, да, період в його житті, де він зрозумів, що варто зупинитися. І, ну, ми ще обов'язково будемо говорити про залежність від шкідливих звичок. Так? Тепер в мене є статистика, та, стосовно бідності в нашій країні. В Європейському Союзі бідними вважаються люди, дохід яких менший, менше 60% від середнього показника в країні. При цьому також враховуються всі соціальні виплати. Отже, в Ісландії 10% так, людей на межі бідності, бідних людей, будемо так говорити. В Норвегії це 11 людей. Візьмемо більш приземленіші країни. Греція 20%, Норвегія 11%. Греція це 20%, Кіпр 16%, Нідерланди 11%, Польща 17% бідних людей, Чехія 9%, Словаччина 11%, Росія 70%, Україна 78% незаможних людей, бідних людей. Це страшна статистика, бо це з 5 людей, так, от ми зараз з вами сидимо, і взяти ще двох операторів, це четверо фактично бідних. Як долати, боротися з бідністю? Ви знаєте, мені здається, це дуже складне і дуже глобальне запитання. На яке нам не вистачить і ефіру часу, правильно? Так. Юрій. Я теж вважаю, що дуже складне, але щоб, напевно, долати. Ну, от радять не допомогти, не дати, скажімо, їжу, а радять дати вудку і людина, щоб сама цю їжу собі зловила. Погоджуєшся з такою психологією? Так, я погоджуюся, тобто, можливо, не треба з такою позицією, що наших людей треба виховувати духовно. Угу. Якщо людина буде вірити в щось або в когось, вона завжди буде йти правильним шляхом. Я маю на увазі, можемо менше допомагати різними речами, грошима, так далі, тому подібне, а створювати умови, щоб людина могла собі заробити. Все правильно. Якщо ми людині дамо роботу, угу, і покажемо їй, що ти будеш заробляти стільки-стільки-то, ти будеш дозволяти собі їздити на хорошій машині, ти будеш їздити на курорти, то, звичайно, людина може взяти себе в руки, ага, і все ж таки піти на ту саму роботу і чесно працювати. Скільки волонтерів з вами працює? Чи ви тільки наразі двоє? Ми працюємо багато. З багатьма. Власне, що багато. І з багатьма громадськими організаціями. Ми спілкуємося з багатьма людьми і в соцмережах, і особисто я, у мене друзі, багато волонтерів. І ми дуже плідно працюємо. Угу. Волонтер – це зараз є дуже таке вже обширне узагальнене поняття, що це, скоріше, є людина, яка допомагає. Ось, тому мало бути, але зазвичай в людей, скажімо, думка, що волонтери десь непогано заробляють, так? З одного боку, волонтери кажуть, що вони заробляють виключно на їжу, з іншого боку, волонтери досить непогано собі, так, якусь зарплатню можуть заробити. От як вас це робиться? Розповідаєте? Ну, у нас волонтери зарплатні точно не отримують. Ні. То, що ми вкладаємо гроші свої, то так. Так. Стосовно допомоги.
Центр опіки сиріт розпочав акцію «Великодній кошик» для 57 багатодітних малозабезпечених сімей Львова, сімей учасників АТО, дітей-сиріт, випускників інтернатів. В храмі Петра і Павла висять писанки із переліком необхідних товарів. Кожен бажаючий може прийти в церкву, взяти одну чи декілька писанок і, скажімо так, далі необхідно придбати товари, які зазначені, так, написані на цих писанках, і принести ці товари з 24 березня по 3 квітня в інфоцентр храму, підписавши текст «Великодній кошик», «Центр опіки сиріт». Там можна і кошти на рахунок відіслати. Одним словом, заходьте на «Центр опіки сиріт» сайт, і там є більш детальна інформація. Ну, якщо таким чином можна допомогти, то чому б це не сказати, правда? Ви не лише допомагаєте безпритульним чи бійцям АТО, але й пропагуєте, пропагуєте здоровий спосіб життя. Яким чином пропагуєте? Куди їздите? Кого навчаєте? Чому навчаєте? Розповідайте. Юрій. Ну, ми їздимо по всім навчальним закладам, по школам, по училищам. Збираємо класи дітей, молоді нашої. І просто показуємо відеоролики. То ролики, зразу скажу, страшні, тому що коли показують наслідки паління або алкоголя, або дитячої наркоманії, то багато дітей візуально сприймають краще, ніж те, що ми їм говоримо. Це все добре, але от візьмемо навіть пачки з цигарками. Ви хтось з вас палить, хтось, ні? Ні, я теж не палю. Пачки з цигарками, на яких написано, там, куріння може викликати рак, значить, куріння вбиває. Ну, вже так пишуть, вже на пів пачки цигарок. Ну, все одно не допомагає. Юрій. Питаєте, чому? Ну, та, напевно. У мене відповіді нема. Але відповідь є тільки в тому випадку, коли ми почнемо не зі старшого покоління, а з нашої молоді. Коли ми їм донесемо правду, що таке куріння, які будуть наслідки. Тільки в тому випадку ми зможемо подолати ту проблему куріння, алкоголю, ну і, звичайно, багато шкідливих звичок. Стосовно паління, в Україні щоденно курить 45% чоловіків, фактично кожен другий, і 9% жінок, 10% майже. Серед молоді статистика ще гірша. 45% хлопців курить і 35% дівчат. Фактично дівчата вже десь допомагають. От дівчата з одного боку думають, що це може десь там гарно, модно, престижно. Але насправді чоловіки, якщо хочуть собі обрати дружину, це, скажімо так, десь можливо так, не те, що опитування, да, а десь спілкування, наприклад, зі знайомими. Не зазвичай хочуть бачити дівчину здорову, так, без шкідливих звичок. Улян. Так, хочуть. Я переконана, що хочуть. Чому така жахлива статистика? Чому така статистика? І як виправляємо по школах, їздимо? Ну, ви знаєте, це все дуже по-різному буває. От часом, наприклад, діти починають палити через те, що в сім'ї, наприклад, палять. Вони наслідували там приклад одного з батьків. Компанії, в які діти попадають дуже часто, ну там молодь навіть нехай буде, через якусь невпевненість компанії там палило багато людей для того, щоб, скажімо так, підвищити власну десь таку рівновагу, починають палити за компанію. Випадки є різні, але я думаю, що це скоріше от, власне, наслідки того, що недостатньо пропагування було того здорового способу життя, от якраз в дитячому, в підлітковому віці, коли особистість ще тільки формується, дитині потрібно давати правильну таку базу, що це дійсно погано, пояснювати, які, до яких наслідків воно призводить і так далі. Тоді, я думаю, ця статистика значно покращиться. По алкоголю щороку в Україні ставлять на облік, я так зрозумів, 100 тисяч нових алкоголіків. Та? Це офіційна статистика. Насправді ж називають цифри в 10 разів більше, тобто фактично щороку 1 мільйон людей страждають на алкоголізм. Жахлива статистика. Тобто ви собі уявляєте, яка статистика тоді в Росії? Та? Це при тому, що українець споживає за рік 7,7 літрів так, горілки, а росіянин в середньому споживає за рік 14 літрів горілки. Тобто щомісяця більше літра горілки кожен росіянин. Жахлива статистика. Як зменшуємо, що кажемо дітям, так, або вони цього не робили? Ну, звичайно, ми показуємо наслідки. Говорити можна багато. Впливає, до речі, оці наслідки? Звичайно. Я думаю... Що після цього, подивилися якийсь там фільм, ролик, що вони кажуть після цього? Все, я не буду курити чи як? Ви знаєте, ми чи після кожної лекції просимо
відгуки написати. Дитина, ну, або хлопчик, або дівчина, то в принципі вже не дитина, а наша молодь, вона пише, чи понравилась їм лекція. І чи, сподобалось? Так, чи сподобалось, перепрошую, чи які вона виводи з того зробила. Чи хоче вона ще щось впізнати нового. Тому що у нас є спеціальні програми, реабілітаційні центри, де можна вилікуватися і від алкоголю, і від тютюну, і навіть тої ігрової залежності. Від ігрової залежності. 40% дітей в Україні вживають спиртне, майже кожна друга дитина. Стосовно наркотиків, незалежні експерти запевняють, так, є офіційна статистика, є неофіційна. Це орієнтовно 1,5-2 мільйони людей наркозалежних. Вперше пробують наркотики в віці 10-11 років. Ми обіцяли, що ще раз нагадаєте, коли, куди підходити безпритульним і похарчуватися, і контактний номер для того, аби можна було з вами сконтактуватися і допомогти. Кажіть. Володимира Великого, кінотеатр «Сокіл». Кожну середу, на першу годину дня. Так. Можна підходити і харчуватися? Так, звичайно. І телефон куди можна звертатися? 098-361-21-49. Це якщо хтось хоче допомогти, може до вас телефонувати. Так, і... Я вам дякую за цікаву плідну розмову. З нами були Уляна Хребтань, волонтер, і також з нами був Юрій Червінський, теж волонтер. Говорили ми про згубні звички і про те, як допомагати у Львові. Я, Віталій Ковал, кажу вам на все добре.